У Дніпрі стартувала реєстрація першокласників для отримання учнівських квитків. Це не лише посвідчення школяра, а ще один крок у діджиталізоване майбутнє. Тож, які переваги має власник учнівського квитка та чи обов'язково його мати? Про це поговоримо у студії відкритого із заступницею начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності КП «Є Дніпро» Валерією Усольцевою. Вітаю, Валерія. Добрий день. Тож, що мають знати батьки, аби їхній першачок отримав учнівське посвідчення? Який алгоритм дій? На цьому тижні ми анонсували початок реєстрації першокласників на нашому сайті для отримання учнівських Дніпра. І наразі, так як учнівські – це посвідчення школяра, ми пропонуємо абсолютно усім батькам першачків заповнити анкету на сайті kabinet.dniprorada.gov.ua та отримати учнівські. Або є ще інший варіант, якщо не хоче мати або батько дитини реєструватися онлайн, вони можуть взяти анкету фізичну у класного керівника, заповнити її. І так само отримувати учнівські через деякий час, а ми перевіримо цю анкету, верифікуємо, і вона піде на друк. Якщо це онлайн-анкета, обов'язково її треба підписати електронним цифровим підписом. Адже дуже часто бувають такі моменти, що батьки забувають підписати анкету, а це обов'язкова умова, чи вони не хочуть це робити і думають, що все, анкета пішла до нашого підприємства на верифікацію, перевірку, але насправді вона нам не доходить. Вона просто зникає і все. Батьки очікують учнівський, а насправді все, що вони отримують, це не документ дитині, а марні очікування і все. Навіщо учнівський квиток і які він має функції? У першу чергу учнівський – це посвідчення школяра, це документ дитини, який вона отримує. І за рішенням виконавчого комітету усі учні повинні мати цей документ. Батьки дітей, які вже мають учнівський, вони можуть користуватися абсолютно повним спектром інформаційних послуг, які надає учнівський. По-перше, це безпека дитини. Звісно, що більшість функцій, які надає учнівський, вони діють за умови офлайн навчання, коли діти ходять до школи. Але все ж таки ми очікуємо на цей час, і коли дитина вже буде приходити до школи, коли дітки ще ходили до школи, користувалися учнівським, вони щодня прикладали картки до турнікету. Турнікет зчитував інформацію, батькам надходило повідомлення про те, що дитина прийшла до школи або пішла з неї. Тобто це вже контроль дитини, де вона знаходиться. Це дуже важливо для батьків. Також система ця працює для викладачів, тобто керівництво може дивитися звітну інформацію, коли викладачі приходять на свою роботу та йдуть з нею. Це також дуже важливо. Не дивлячись на онлайн-форму навчання, учнівські дії і наразі можна користуватися безкоштовним проїздом у електротранспорті, а також знижкою 25% на автобусні маршрути, тобто і зараз також. Звісно, що коли дитина буде ходити до школи за умови офлайн-навчання, батьки зможуть не тільки отримати смс-повідомлення у Viber і Telegram-ботах про те, що дитина прийшла та пішла зі школи, також можуть дивитися розклад дитини. Тобто слідкувати за цим, за меню харчування, за фотографіями, тобто бачити, що дитина поїла в закладі освіти, і взагалі контролювати усі умови перебування дитини. Це дуже зручно та автоматизовано. Як часто треба міняти учнівський і як це відбувається? Дивіться, немає такого поняття взагалі учнівського заміна. Є лише перевипуск документу. Перевипуск, як офіційна така процедура, вона автоматична, вона робиться два рази. Взагалі за весь період навчання, з 1 по 11 клас дитини, а скоро і там по 12, тому що буде 12 років навчання у деяких школах, навіть вже є 12-класна система. Ось, і учнівський перевипускається, коли дитина переходить з 4 у 5 та з 8 у 9 клас. Ще є додаткові перевипуски, які вимушені, скажімо так, у лапках, тому що дитина може перейти зі школи у школу. Дитина може загубити учнівський. І у таких випадках потрібно дитині або батькам, якщо вже дитина доросла, там від 16 років, може сама писати заяву на ім'я директора, або батьки пишуть заяву на ім'я директора, і за певним алгоритмом вони отримують перевипуск учнівського, але вже там конкретні алгоритми з цими перевипусками. Це посвідчення можуть отримати тільки містяни чи й гості міста та також. Учнівські можуть отримати абсолютно усі учні комунальних закладів освіти міста Дніпра. Тобто, якщо внутрішньо переміщені особи, яких зараз дуже багато у Дніпрі, дітки, вони вже є учнями наших дніпровських шкіл, вони можуть оформлювати учнівські, і їхні батьки навіть зараз, і вже це дуже багато хто зробив, користуватися усіма пільгами, навіть за умови офлайн-навчання, і онлайн, і офлайн-навчання, вони можуть користуватися пільгами у транспорті, це для них дуже важливо. Куди можна звернутися, якщо виникли якісь
складнощі або треба щось там уточнити. Якщо є якісь запитання стосовно оформлення учнівського для першокласника або як отримати електронний цифровий підпис, дуже часто такі запитання до нас надходять і на гарячу лінію, і на телеграм-канал дуже багато пишуть, або питання стосовно, чи готові вже учнівські, тому що вони ж не можуть ніяк у себе в кабінетах перевірити, це потрібно запитувати особисто, дзвонити на гарячу лінію або писати у телеграм-канал. Це все можна дізнатися на гарячій лінії комунального підприємства «Є-Дніпро», і можна дзвонити, запитувати з понеділка по четвер з 9 до 6 і у п'ятницю з 9 до 16.45. Або можна просто писати у телеграм-канал КП «Є-Дніпро». Дуже дякую вам за ваші відповіді. Також вам дякую. А я нагадую, гостею студії відкритого була Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності КП «Є-Дніпро». Говорили про учнівський квиток та чи обов'язково його мати.